На урок реквієм до історичного музею запросили учнів Красноармійського ліцею «Надія». Наукові співробітники розповіли молоді про три хвилі голоду, які забрали життя від 3,5 до 10 мільйонів українців. Доповнили це документальними відео і фотокадрами зі свідченнями очевидців. В порівнянні з іншими регіонами України Донеччина постраждала менше, але й у нас окраєць хліба тоді був на вагу золота. Наше місто не зазнало такого значного голоду, як це було в українських силах, в тому числі на Донеччині. Це було завдяки тому, що на початку 30-х років розпочалося будівництво Динасового заводу. Це було всесоюзне ударне будівництво, і завдяки якому багато сімей, родин сільських врятували свої родини від голоду. Але інша ситуація була в самих силах, які не змогли, не всі ж не могли працювати. Тому там відбувалися страшні події. Яскраво демонструють голодну трагедію в селах району фото нашого земляка Марка Желізняка, котрі він робив таємно. Своїм роботам чоловік давав назви та робив коментарі у щоденнику. Я пас лошадей на обраному полі, де миші збирали колосся пшениці і ячменя в кучки для своєї зимовки, прикриває колосся землею. І я з таких кучок насобирав під воду колоссів і під'їхав к сільсовету. Председателю Григорію Чере говорю: «Как мне быть с этим зерном?» И мне разрешили: «Вези домой, все равно это зерно пропадет в поле». После этого уже половина удачной начала на полях собирать кучки колосів. На цих світлинах видно, як жителі Красноармійського району збирають на полях мерзлий буряк та картоплю. Але не усі доносять торби додому, бо за лісосмугою їх чекають уповноважені НКВС. А на фото з назвою «Збір колосків. Злочин номер один» зображені уже під конвоєм ті, хто наважився їх зірвати. За це тоді загрожувало до 8 років ув'язнення. Молодь дуже вразило усе побачене і почуте. Мне больше всего запомнилось, как женщина рассказывала, как они выживали в эти тяжелые времена, как они после выжатой макухи, после выжатых семечек ели макуху, как они это все добавляли в суп, как они добывали зерно, себе находили после уже того, как поле обработали. Мне больше всего запомнились фотографии голодных детей, это произвело на меня большое впечатление. Історія має властивість повторюватися. І учні ліцею «Надія» розмірковували, що варто робити, аби не допустити таких трагедій знову. Я думаю, народ мог би підняти повстання проти цього. Вони могли зібратися, їх було багато. І вместо того, щоб потеряти таке велике кількість населення при Голодоморі, вони могли б потеряти гораздо менше кількість населення, якщо б восстали. Чесно, коли вот такі мероприятия проходять, мене пробирає до глибини душі. Я вважаю, що це було всі міри прийняти, щоб такого не повторилось. Та головне, пам'ять про трагедію живе у свідомості народу. Ці свідчення передаються з покоління в покоління. А той, хто вміє вчитися на уроках історії, не допустить подібних помилок у майбутньому.